Світлана Чорна – жителька села Новояковлівка Пологівського району області. Населений пункт знаходиться за 6 кілометрів від лінії фронту. Жінка розповідає, гатять чи не щодня. Останній раз ворожий снаряд влучив в її город. Це в нас була косовиця, в нас косили пшеницю, чоловік возив. А він якраз трактором їде, я вибігла на ту сторону, кричу, там дорога в нас за хатою з поля. Кричу, бігом ховайтеся, робочий там сидів, землею його обсипало, це як приход був. Та забігли в сарай, заховалися, переждали і поїхав. А що робить, як комбайн в полі? Зерно возити треба. Оце те, що в нас останній раз прилетіло. Оце нас збирали скільки. Світлана каже, 1 квітня цьогоріч військові Російської Федерації поцілили і в її будинок. Від ударної хвилі уламки залетіли до оселі. Поміняли нам шифер, позалатували на хаті, бо текло там, і миски підставляли, і каструлі на горіщі, і хата, і ця літня кухня. Все побите було. Звичайно, що нас не було вдома, і був приход. Ну, що вікна повилітали, всі вікна, всередині в хату залетіло, побило хату всередині. Це стекло все, отако все було, це все в стеклі було, все. Ми буквально до війни тільки зробили ремонт. Світлана Чорна розповідає, на початку війни разом із чоловіком виїжджали до Запоріжжя. Згодом винаймали квартиру в Комишувасі, але через велике господарство не змогли на довгий час залишити рідну оселю. Люди повиїжджали, хазяйство поздавали, у нас залишилося 2 коровки, і поросята, і курі. Світлана каже, підтримує її сусідка Олександра Семененко. Жартуючи, називають одна одну бойовими подругами. Все шуткуємо з кумою. Кажу, а хто тут у селі остався? Я та кума. Ну, а хто? Та бабочки наші ось, пенсіонери. Та хворенька, ця хворенька. Та їм допомагаємо, коли їсти, коли підемо. У неї хата на тій вулиці взагалі розбита. Так, сестри тут живе по сусідству. Ну, та й так держимося. Яка помощ треба, та й допомагаємо. Олександра Семененко розповідає, на початку Великої війни поїхала до Запоріжжя та майже рік не поверталася до рідного села. Коли почалася війна, я ще жила вдома 4 місяці. Тоді я не видержала, розпродала коров і уїхала. Уїхала в Запоріжжя, а потім просто жила год. Ну, а потім я і там не видержала, мене додому тягне, я повернулася і жила в сусідньому селі брата 2 місяці. А тоді все-таки повернулася додому. На територію її будинку окупанти влучили торік 5 березня. Пригадує, того дня били касетними боєприпасами. За кухнею впало, там криші немає, ну, залатана жерстю. У літній кухні вікон немає, в сараї вікон немає, у хаті тільки вікна цілі. Ну, там прогна стіл побитий, таке. 2 касети впало, одна в дворі, там, а одна за кухнею. Дрова заготовили, все. Думаю, буду зимувати сама. Олександра каже, коли стає страшно, йде ночувати до подруги. Як дуже страшно, що обстрілюють, вже ночую, приходжу сюди в Кумів, тому що дома сама не видержую. А як побою, ну, так тихіше, що більш-менш, вже дома сама ночую. В Новояковлівці залишаються жити близько 50 людей, розповів голова Комишувайської селищної ради Юрій Карапетян. Відсотків на 70 всі будинки вже там пошкоджені. Якщо брати по руйнуванням, то вони не такі вже великі. Здебільшого це касетні обстріли або снарядами. І тому, ну, це пошкодження дахів, вікон. Олена Лисенко, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.